Чому діти в обід повинні спати? Ми во время сна в обід ростемо. Мені подобається в обід спати, а я хочу вирости. Після прогулки сплю, щоб потім займатися цікавими справами. Щоб було хороше здоров'я, багато сили, щоб діти себе добре чувствовали. Після трудного робочого дня вони повинні набиратися сил. Тому що ми утром учимо дуже-дуже багато уроків, і нам обов'язково потрібно поспати. Чтобы отдыхать. Просто когда они много включали знания, и голова начинать болеть, и тогда нужен сон для этого. Чтобы набраться сил и работать дальше. Потому что мы бегаем на прогулки, и нам хочется спать. Чтобы набрать сил и відпочивати. Я не очень люблю спать, а вот это потрібно. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси, пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійна педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.